Парламентські вибори в Україні цього разу передчасні. Через це, на думку експертів, передвиборча кампанія проходила з певними складнощами. Перша проблема, з якою стикнулися кандидати, полягала у проведенні тендерної документації. За законом України неможливо було провести усі тендери протягом такого короткого часу, саме на рівні Центральної виборчої комісії. Тому всі повноваження лягли на окремі округи. В принципі, наскільки ми розуміємо, проблема ця була вирішена таким от шляхом. Звісно, є якісь там дрібні поодинокі випадки, ну, відносно дрібні поодинокі випадки, коли не в повному обсязі вдалося нормально забезпечити матеріально-технічно виборчий процес, але, тим не менше, і Центральна виборча комісія, і окружні виборчі комісії з цією ситуацією відпрацювали і можемо сказати, що вони виконали в частині адміністрування ті повноваження, які на них покладені. Друга особливість передвиборчої кампанії – аж надто швидкий період агітації. Цього разу вона тривала лише 2 місяці. Існувала думка, що за такий короткий період часу жоден з кандидатів не встигне ознайомити виборців зі своєю програмою. Але навпаки бачимо, наскільки вони активні, наскільки застосували от навіть в цей короткий проміжок часу різноманіття заходів, форм, засобів, агітації, просування своїх програм, своїх кандидатів. Тобто навіть такі короткі кампанії не завадили суб'єктам висування і кандидатам провести майже повноцінні агітаційні кампанії. Експерти також нагадують, вже сьогодні, 19 липня, розпочалась заборона на певні види агітації. Так, не можна оприлюднювати ніякі соціологічні дані, адже для таких матеріалів День тиші наступає за 2 дні до виборів. Катерина Нічик, Костянтин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий».